Безкоштовні імпланти для остеосинтезу людям, постраждалим через війну, будуть доступні в рамках пілотного проєкту Міністерства охорони здоров'я України. Лікувати травмованих будуть в Ужгородській міській багатопрофільній клінічній лікарні. Після початку повномасштабного вторгнення збільшилась кількість травмованих пацієнтів, відповідно, зріс попит на імпланти. Які дають змогу зробити реконструкцію складних переломів, в тому числі і вогнепальних кісток, і, відповідно, зберегти кінцівки, надати, зробити передумови для подальшої якісної реабілітації. Значну допомогу забезпечують органи місцевого самоврядування та благодійники. Зокрема, на аукціоні зібрали 760 тисяч для закупівлі імплантів. А в рамках проєкту МОЗ гуманітарну допомогу трьом медичним закладам надала міжнародна волонтерська організація «Жовто-синя сила». Ми отримали вже першу лінійку, першу поставку вартістю 22 тисячі доларів. І, відповідно, вже включили її в роботу. Загальна лінійка має близько 350 найменувань. За допомогою таких імплантів лікують складні травми кісток. Стержень або цвях для фіксації стегнової кістки. Воно має отут навігацію, то це не ставиться закрито, без розрізу. Є навігаційна система, де ми закрито вводимо цвях кістку, і потім ми блокуємо закрито, не вмішуючи зону перелому, ці отвори. Так досягається стабільність фіксації перелому. Постраждалих через війну оперують за допомогою імплантів. Травми різні. Зробили йому фіксацію інтермедулярним цвяхом, який я перше показував, і паралельно цей дефект зробили кістковий транспорт по Єлізарову. Ми, бачите, так поступово не зводимо і заповнюємо, перебили кістку і не зводимо вниз, щоб заповнити кістковий дефект. Це складний випадок, який потребує нестандартного підходу до лікування. В пацієнта кілька пошкоджень. Уламкою перелом ліктєвої кістки, да, ми бачимо, сегментарно, бачите, і тут, де виконано закрита репозиція і фіксація обох переломів ліктєвої кістки. Були на позиції, попали під мінометний обстріл, отримали поранення. Ну, отак і чутилися тут, да, і вся історія. Лікування триває четвертий місяць. Пацієнт переніс 4 операції і почуває себе добре. Паралельно працюють реабілітологи для швидшого відновлення пошкодженого нерву. Лікарі працюють з пораненими різної важкості. Міна 120-та прилетіла і стегно розбило повністю, там 15 сантиметрів не хватало кістки. Тут дуже класні лікарі, чесно кажу. Це навіть, ну, я в шоці від цього сам, що як зробили все. І в мене зараз ноги вже рівні, все, і скоро вже думаю, що буду ходити. До проекту долучилися три медичні заклади – Вінниччини, Черкащини та Закарпаття. В рамках реалізації планують надати допомогу понад 1500 пацієнтам.